Розпочинаємо наш випуск із надзвичайних подій. У Брюховичах спалахнула пожежа, там зайнялася господарська будівля. Коли рятувальники прибули на місце, то споруда була вже повністю охоплена вогнем. Однак завдяки злагодженим діям пожежників вдалося не допустити подальшого розповсюдження полум'я. За менш ніж годину від моменту виклику надзвичайників пожежу ліквідували. Та вогонь все ж знищив перекриття по всій площі і пошкодив домашні речі власників будівлі. Працювало на пожежі 10 вогнеборців.